Створювати ОСББ хмельничани почали 10 років тому. На сьогодні в обласному центрі таких об'єднань нараховується більше 200. Пік активного формування ОСББ припадає на 2010 рік. Нині вже очевидні позитивні результати цієї роботи. Чим вигідно створення ОСББ? Тим, що ОСББ фактично не залежить від постачальників. Він може вибрати з постачальника, який нормально надає послуги. Можна змінити постачальник, якщо він не надає, тому що вже ми прив'язані. А так ми можемо вибирати постачальники з меншою ціною, з кращими послугами. Тому тут вибір дуже великий. В цьому плані економічна, скажімо так, вигода значна для ОСББ. ОСББ «Лідер-3» було створено 9 років тому. Тут підкреслюють, що добре знають, як витрачається кожна копійка. І це головна перевага такого об'єднання. Адже гроші, які сплачують жителі за комунальні послуги, йдуть не в загальний котел міського ЖКГ, а виключно на рахунок ОСББ. Завдяки цьому необхідні кошти є майже завжди. Є поточні послуги, поточні роботи, які ми мусимо оплачувати кожен місяць, а є гроші, які накаплюються. Відповідно, ті гроші, які так званий ремонтно-резервний фонд, це в кожному ОСББ. Відповідно, з цих грошей можна робити благоустрій. Переконатися в цьому неважко. У дворі будинку є дитячий майданчик, клумби, побудоване приміщення для охоронців. Жити в таких умовах хмельничанам подобається. Світ горить від початку темноти і до утра. Свободно заходиш. Охороняємо територія. Можна свободно оставляти машину, пускати дітей гуляти. То есть смотрит, вернее, наш домоуправ Богдан Николаевич, он уделяет много внимания благоустройству территории. У нас территория всегда убрана, чисто, газоны, цветы. Очень приятно жить в таком доме. Тарифы не намного дешевле, вернее, дороже, чем в ЖЕКах, но тут я знаю, за что я плачу. Для того, щоб створити ОСББ, треба бажання 50% мешканців будинку плюс один голос. Але й мінусів тут не замовчують. Перший з них – це відсутність у об'єднань спеціальної техніки. Наприклад, випав сніг, треба прибирати. Що людина може там з лопатою піти поприбирати, а що прогнати трактора, так? І відповідно якось задіяти снігоприбиральну техніку. Тобто в нас такого ресурсу немає, немає цієї техніки. Ми змушені звертатися до того ж самого ЖЕК. Друга проблема вже традиційна для ЖКГ – це боржники. Але, як кажуть керівники ОСББ, їх не більше 10% від загальної кількості жителів. Є мешканці, які по тим чи іншим причинам не платять. Ми стараємося їх запрошувати на правління, щоб вони пояснювали свою позицію. Тому що зараз такий стан, що не всі не платять тільки через те, що не хочуть. Декого дійсно може не виходить, розумієте? Тоді, відповідно, приймаємо якесь рішення, щоб про відстрочку чи переглядати. Є, скільки я працюю, то договоритися з людиною завжди можна. Ще одне болюче питання – це відсутність у багатоповерхівках радянського періоду енергоощадних технологій. На сьогоднішній день в місті існує програма по енергозбереженню, наш будинок, по-моєму, називається, де спільно з міською владою, яка дає 50% на утеплення будинку, ця програма діє, в принципі, але багато ОСББ чомусь не звертаються. Проте треба деякі бумажки позбиратися, звернутися в управління ЖКГ чи до нас звернутися. І можна рішити вдвічі скоротити витрати на утеплення будинку. Ця програма діє, так що звертатися треба, щоб будинки були більш енергоефективні. Об'єднання на кшталт ОСББ – це європейська практика. І очевидно, що вона приживеться і в нас. Тим паче, що цей процес активно підтримує держава. Кирило Фільчаков, Володимир Паламар для інформаційного випуску.